Пані Гафія, місцева жителька села Заводка, відсвяткувала 101-й день народження. Жінка добре пам'ятає свій життєвий шлях. Розповіла про своє життя і журналістам. 15-го року ще родила, а вийшла замуж у 20 років. Робила в колгоспі, дітей мала шестеро. Порозходилися діти. Сім'я пані Гафії велика та дружна. Жінки шестеро дітей. Кажуть, маму цінують, люблять та бережуть. Зараз пані Гафія живе з найменшою дочкою, яка ділиться секретом довголіття матері. Наша мама, слава Богу, і родилася здорова, слава Богу. Ну, як кажуть, і уход, і робота у движенні кожен день, молитва плюс кожен ранок, кожен вечір. Питання і все остальне. Із захопленням діти згадують і про кохання батьків. Мама у нас взагалі прекрасна, красива жінка, молодою була, то сваталися, хоч не зажиточна така була, сваталися багато, але якось вибрала мого батька. Його сватали теж за інших, а він привів цю невісту себе і після нам теж казав, що хлопці, мені ніхто не вибирав, і я вам не вибираю. І вони прожили довго щасливе життя. Що характерно, от ми молоді, не вміємо сім'єю якось з жінкою, то немає в нас терпимості. Ми ніколи не бачили, щоб батьки сварилися. Внуки бабусю люблять, цінують та саму не залишають. Бабусі вже ходить 11 рік, але вона ходить, говорить, чує. Ми до неї приїжджаємо, але рідко, бо ми дуже далеко живемо. Бабуся дуже нас любить, ми її також любимо. У такому щасливому родинному колі відсвяткувала пані Гафія день народження. І окрім привітань від родини, вітали довгожительку і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Отримала в подарунок жінка пральну машину. Привітати днем народження, побажати здоров'я, щастя і всього-всього найкращого. Це вам від Василя Васильовича. Жінка каже, вдячна за увагу, а всім бажає міцного здоров'я та довгих років життя. Здорові були, ви жили років більше за мене.